Вітаю. В ефірі ТРК Львів, програма «Сусіди». Я хочу представити учасників нашої програми, а це Ігор Мельник, директор державного підприємства «Всеукраїнське спеціалізоване видавництво «Світ». Вітаю вас. Добрий день. Та пан Володимир Середа, голова Львівського регіонального суспільно-культурного товариства «Надсяння». Я рада вітати вас у нашій студії. Дякую. Тож, у Львівському видавництві «Світ» вийшла книга польського автора Петра Коваля «Діти берегів часу. Акція Вісла». Що спонукало вас, пан Ігоре, розпочнемо з вас, взятися за видання спогадів Петра Коваля? Ну, я сказав так, це сталося через соціальні мережі. З півроку тому до нас на електронну адресу видавництва «Світ» надійшла пропозиція від Лесі Васюк, доктора філософських наук, з пропозицією видати українською мовою твір Петра Коваля, українця, польського громадянина, який, власне, описав акцію Вісла, бо він народився в Другій Речі Посполитій, 1939 році, і пройшла його родина, і через призму своєї родини, своєї сім'ї, близьких, друзів, власне, показав, як проходила ця акція, які були проблеми у наших українців під час, власне, проведення цієї каральної такої експедиції з боку Польської Народної Республіки. Пане Володимире, перед ефіром у нас вийшла така нагода з вами теж трішки поспілкуватися, і ви також листувалися з автором цієї книги, паном Петром. Розкажіть про ці листування. Так, нас звело спільне походження, наша мала батьківщина. Тільки мою сім'ю, я трішки старший від нього, депортували в 1946 році тут, на території УРСР, на Тернопільщину. А він із сусіднього села, то так, 2 кілометри від мене, там села дуже густо у Надсяні, це на східній Ярославщині. Вони втрималися, бо ніхто з місцевих українців не мав жодного, ні найменшого наміру покидати свою прибатьківську землю. Це все робилося брутально, примусом, за участю польського війська. Навіть і нас у 1946 році, а вони втрималися. Ну, але тих українців, яким вдалося уникнути депортації на Схід, спіткала жорстока акція, депортаційна акція польського тоталітарного режиму, яка отримала криптонім акції «Вісла». І, власне кажучи, як на мене, це така перша книга, солідна книга і за обсягом, яка написана одним автором. Власне кажучи, він описав, починаючи від свого раннього дитинства, перших совєтів, тому що Східна Ярославщина з 39-го року по 41-й була в складі Львівської області з усіма атрибутами тодішньої радянської влади, потім німецька окупація, потім утворення польського комуністичного режиму, акція «Вісла» брутальна. І його подальшу боротьбу, я б сказав, за себе, як за українця. Він цю боротьбу витримав і виграв її. Він і на сьогоднішній день, хоча вже пенсійного віку, залишається українцем. Він за фахом філолог, вчитель української мови, літератури, а в душі, у серці – український патріот. Доля його закинула на території колишніх Східних Прусів, тепер Армінсько-Мазурське воєводство, недалеко від Ольштина, а те містечко, в якому він осів на схилі своїх літ, називається Ольштинник. Ось він там і живе. Дуже і дуже цікава особистість. Хочу почути вашу думку також і пане Ігоре, і пане Володимире. Чи допоможе книга Петра Коваля зрозуміти і відчути пульс часу в контексті, от, власне, доль жертв акції «Вісла»? Почнемо з вас, пане Ігоре. Я хочу сказати, що пан Володимир досить детально розказав про автора книги. Я хотів би сказати, що ця книжка має дуже цікаву ще передмову. Мова в тому, її зробила Леся Васюк, яка переклала книгу українською мовою. І це є фактично надзвичайно така серйозна історіографічна розвідка україно-польських стосунків протягом століть. Скажімо, починаючи з кінця 19 століття, 20 століття і, звичайно, наш час. І що, власне, вона як у переді книги, для чого, власне, ця передмова? Вона показує, що акція «Вісла» стала вже фактично фіналом, добре спланованим фіналом польського тоталітарного режиму. Справа в тому, що коли проаналізувати, вона проаналізувала всі публікації, і монографії, і публіцистичні статті, і спогади, і мемуари польських дослідників українсько-польського
протистояння і українсько-польських взаємин, то абсолютно видно, що ідеологія, яка панувала і в Другій Речі Посполитій, особливо в Польській Народній Республіці, вона була настільки спрямована проти українців, настільки вона намагалася зробити нас меншовартісними громадянами, переслідувалася і мова, і культура. І, безперечно, в такій ситуації людина, яка народилася там, а там було 80% українського населення на етнічних українських землях. І коли їх почали брутально вивозити, переслідувати і на північ, і в Радянський Союз тодішній, значить, звичайно, це викликало і спротив відповідних українців. Ви знаєте, що тоді з'явилися загони УПА, які все ж таки захищали своє населення. І, безперечно, під приводом того, що нібито йшла боротьба, щоб населення не підтримало українську повстанську армію, намагалися пояснити, для чого виселяли українців власне, з цих етнічних земель. Я хочу сказати, що Леся Івасюк зробила дуже такий, я б сказав, дуже серйозний аналіз, тому що в наш час, можливо, ми недооцінюємо ті публікації, які з'являються у Польщі, і навіть в сучасній Польщі, які, власне, інколи замість того, щоб все ж таки дати об'єктивну картину цих гірких сторінок, які, на жаль, відбувалися в наших взаєминах, вони все ж таки замовчують, перекручують. І це стає предметом для інсинуацій. Тому в нас звертає увагу, що така книжка, як книжка Петра Коваля, вона є абсолютно написана людиною, яка пережила це. До речі, вона написана і цікаво, але написана і ще в моєму серці читаєш ту книжку, тому що там немає якихось нападів на поляків, скажімо, чи там на німців, тому що там показано власне життя, яке воно було на побутовому рівні. І показано, що спочатку українці жили нормально з поляками, все було в принципі нормально, якби не втручалися політики, якби не втручалися ідеологи, які все-таки насаджували польську національну ідею. Вони надзвичайно боялися українського визвольного руху, вони заперечували право українців на свою державність. І, безперечно, це породжувало цю боротьбу. І власне, шлях, життєвий шлях Петра Коваля, життєвий шлях його друзів показує, що він все ж таки не, як і більшість українців, все-таки доводив свою, право на свою національну ідентичність. І він працював наполегливо, вчився, був розумним, створив гуртки українські. Він показує шлях, як він пройшов і як він утверджував своє українство. Він не схилився перед тим режимом. Він боровся, і в цій книжці це чудово все описано. Мені здається, що ця книжка буде власне дати поштовх для кращого пізнання тих складних проблем, які, власне, не можна замовчити, які треба вивчати і дискутувати, скажімо, з тими ж польськими істориками, публіцистами, але дискутувати, маючи належну академічну основу. Щоб було на рівних, на таких умовах, власне, доказувати аргументовано, що все ж таки не все так, як це доказується. Як це показується, скажімо, той же фільм «Волинь», який перекручує багато фактів, так багато чого іншого є. Ця книжка побудована на життєвих фактах, там немає якихось наклепів, там, до речі, є багато фрагментів із тоталітарного польського режиму і підтверджує ці вбивства. Так що все-таки, мені здається, але воно написано толерантно, тобто показано, що все ж таки треба, між народами має бути дружба, і треба просто не перекручувати і не зловживати і на тих проблемах, які насправді мали місце, але не в такому масовому масштабі, як це інколи намагаються нас показати. Пане Володимире, також керівниками суспільно-культурних товариств було написано звернення до голови Сейму пані Еви Копач. Розкажіть про це звернення, як ви писали і який результат? Ви знаєте, я його маю навіть із собою. Примірник звернення об'єднання Закерзоння, датоване 2 лютого 2013 року на ім'я маршалка Сейму Республіки Польща пані Еви Копач. Це, так мовити, була наша заключна реакція на ті події, які розгорталися в 2012 році, коли попереднього складу Сейм, який очолювала пані Ева Копач, готувався відзначити 65-річчя акції «Вісла». В тодішньому складі Сейму головою комісії сеймової національних і етнічних меншин був, так складалися обставини, мій односелець, власне, мій батько його, бо він теж на півночі народився, Мирон Сич, якого українська спільнота непогано знає. Тепер, на жаль, він вже не є членом польського Сейму, депутатом польського Сейму чи послом, як в Польщі говорять. І, безперечно, цей процес розглядався, готувалося ухвала Сейму, рішення Сейму, який Сейм
публічно мав намір засудити цю акцію, тому що ця акція базувалася на засаді колективної відповідальності. Засада колективної відповідальності за щось – це засада тоталітарних режимів, фашистських, комуністичних режимів. Ця засада базувалася на зневазі до прав людини. Були близькі до ухвалення, в комісіях проходило це. Але в міру того наближення кінця 2012 року, я добре пам'ятаю ці події, регулярно за цим мимоволі стежу силу своїх громадських, так мовити, покликань. От. Різні так звані кресові організації, комбатантські, ветеранські, підняли неймовірний галас, протест, що не може цього бути. І тут зразу піку Волинь, засуджуйте, визнавайте геноцид на Волині, тоді почнемо щось говорити на цю тему. Але все-таки процес йшов. І от несподівано, буквально після Нового року, в перших числах січня 2013 року вже, раптом це питання, яке було, яке передбачалося його розгляд з прийняттям ухвали, знімається з порядку денного. Є в польському сеймі така група, яка, ну, така структура, яка називається Конвент сеньору, Конвент старішин, який визначає, які питання слід включати в порядок денний сейму. Знімається питання, так воно і знято, і до сьогоднішнього дня. Ми, звичайно, не могли мовчати. В нас об'єднання Сакерзоні, яке я теж маю честь очолювати, це відповідальна дуже моя місія, не менш, ніж голови товариства національні, бо до об'єднання Сакерзоння належать 10, а то 9 колись, тепер 10 громадських обласних організацій з різних областей, де, в яких депортовані є українці з наших етнічних земель, Сакерзоння. І ми, відповідно, звернулися до маршалка Сейму своїм баченням цієї проблеми, своїми оцінками. Бо ми тут абсолютно виважено, лояльно, але опираючись на факти, ну, вказуємо, що щось не так поступив Сейм. Адже до цього часу Сенат Республіки Польща, ще на початку 90-х років, президент Республіки Польща Квасієвський, наприклад, пригадую, дали різку, ну, різку не різку, але принаймні оцінку акції «Вісла» як акції злочинної, депортаційної, яку засудили. А тут Сейм раптом, так мовити, відійшов. От. Бо завдання акції «Вісла», ціль акції «Вісла», як ми вказуємо в цьому листі, цитуючи з документів найвищих партійних, партія була тоді правляча одна, так звана Польська об'єднана робітнича партія, тобто, по суті, комуністична партія, і вона приймала перші рішення, а вже за нею там державні структури могли їх дублювати, так би мовити. От. Бо завдання було остаточно розв'язати, цитую, з тих польських документів, українську проблему в Польщі, тотально депортувавши українців на північно-західні повернуті так землі, а далі цитую, поселюючи їх там у, можливо, найбільшому розпорошенні, де вони швидко засимілюються. Ось у цих словах і, власне кажучи, була ціль депортаційної акції «Вісла». Бо на початок 1947 року, коли вже депортація на територію УРСР була завершена, вважали, що на території Південно-Східної Польщі, ну, залишилось десь до кільканадцяти тисяч українців. І тому в січні 1947 року був зроблений детальний перепис населення, класифікацію на лояльних, менш лояльних, ненадійних, з відповідними вже продовженнями, яка їх доля буде чекати. Але було зрозуміло, що можливості української повстанської армії, яка діяла на Закерзоння, вже були недостатні, явно недостатні, щоб хоч яким-небудь чином реально загрожувати існуючому тоталітарному комуністичному режиму. Це не могло служити підставою, щоб депортувати, як виявилося, понад 140 тисяч тих українців на удоці повернуті, тобто по німецькій землі. Бо ціль була та, яка була в документах з грифами «таємно», «строго таємно». Ось лежить у нас на столі перше видання документів «Акція Вісла», документів з польських архівів. На більшості із них гриф «таємно», «строго таємно», ну, на деяких довірливо, поуфні. Тепер видано вже друге, значно більше видання, тому що всі ці документи є розсекречені давним-давно, і український історик, архівіст Євген Місило, честь йому і хвала, дав можливість всім з ними познайомитися. Так що фактично
це був загрози реальної від діяльності решток УПА на цих теренах не було. Знайшовся привід, а приводом послужило вбивство віце-міністра національної оборони Польщі 28 березня 1947 року Кароля Свірчевського, псевдо Вальтер, бо він ще воював на території Іспанії проти режиму Франко. От. Питання до сьогодні залишається дуже-дуже невиясненим. Взагалі кажучи, від чиєї кулі, від чиїх куль він загинув. Тому що приписується це упівцям сотні Хріна, Степана Стебельського, але він написав потім спогади, і так міркують і Євген Місило, і я теж би так хотів міркувати, думаю, хай слухачі, глядачі поміркують. Якщо б його сотня провела в засідці отаку операцію, результатом якої було б вбивство віце-міністра національної оборони, генерала Кароля Свірчевського, то невже у спогадах він би навіть і найменшої згадки про це десь не знайшов кілька рядочків, щоб написати. Це був привід. Тому що вже до 28 березня було ухвалено, що потрібно неминуче весною в обов'язковому порядку всіх українців з цих земель і також змішані українсько-польські родини виселити на повернуті землі. А то був просто привід. Не пройшло й доби, як Політбюро Центрального комітету ПОРП Польської об'єднаної робітничої партії на підставі телефонограми, яку отримали в Варшаві, тут же ухвалює про проведення цієї акції. Акція «Вісла» була жорстока. Жорстока. Нас виселювали брутально, починаючи з восени 45-го року польське військо. Там брутальність переходила всі межі. Зрештою, були розроблені всі зразки, канони, як це робити більшовицьким режимом з народами Північного Кавказу, Криму і тому подібне. Був створений концтабір для українців Явожно, був створений військовий суд операційної групи «Вісла», де смертні вироки виносилися по два, по три щоденно. Так що, знаєте, на цю тему, ну, це вже давно минулі роки, але цим, але боляче. Так воно було. Це все дії комуністичного, тоталітарного режиму. І тому трошки дивно, тут єдине є, що от чому посли польського сейму сучасної, демократичної, європейської Польщі раптом, так би мовити, ну, будемо говорити, зробили задній хід, причому до невизнання. Ну, після теперішніх ухвал Сейму про Волинь, то, напевно, цей процес ще ускладнився, щоб не відхреститися від тих дій негативних, різко негативних, яких не можна прикривати і нічим не оправдувати. Це дивує тільки, що в сучасному Сеймі Польщі, ну, це питання, так мовити, покладено десь там. Під сукно. Пане Ігоре, нам вже випала така чудова нагода ознайомитись з книгою. Як всі охочі можуть придбати цю книгу і люди, які знаходяться за кордоном? Ну, власне, книжку можна придбати в видавництві, через інтернет-магазин. Я би тільки хотів привернути увагу до актуальності середини. Не тільки ця книжка про операцію «Вісла», вона є надзвичайно важливою для нашого часу. Справа в тому, що, і сьогодні про це вже говорив і пан Володимир, що в наш час, на жаль, польські політики поки що перебувають під тягарем радянської пропаганди. Вони ще не звільнилися від пропаганди, що стосується національного питання. І попри те, що ми поліпшили зараз стосунки з Польщею набагато, що ми все-таки, Польща нас підтримує в боротьбі на сході України проти російської агресії, все-таки, коли політики втручаються у такі складні історичні події, їм це залишити для істориків, для дослідників, але коли політики втручаються в цей процес, вони, власне, і приводять до того, що загострюються стосунки між народами. Вони інспіруються навіть інколи зовнішніми службами. І ми знаємо, що коли зараз точиться на сході війна, кому на руку, скажімо, те, що між Польщею і Україною можуть, скажімо, стосунки погіршити? Звичайно, значить, відповідним спецслужбам нашого північного сусіда. Тому що зараз, коли Польща фактично найбільшим союзником України у протистоянні проти Росії, то дуже важливо погіршити ці стосунки. І, безперечно, от буквально недавно, на днях, у «Урядовому кур'єрі» була дуже солідна стаття Іщука, кандидата історичної науки, який розказує і написав величезне дослідження про те, що саме завдяки того, що політики не дозволяють фактично науковцям об'єктивно підходити, вони скеровують, хоча, безперечно, є і такі історики, які з таких полоністичних, центрополоністичних, позитивістських позицій трактують ці події.
Але є і об'єктивні історики, які намагаються все-таки показати панорамно цю проблему. І, власне, в цьому відношенні спогади Петра Коваля, які прекрасним жанром української мемуаристики, допомагають дійсно на такі, ну, я вважаю, життєві основи показати, як це відбувалося. Наскільки це все-таки втручання ідеологів тої ж Польської Народної Республіки призвело до загострення українсько-польських стосунках. І зараз це намагається скористатися, саме в наш час скористатися наші недруги. Тому що вони хочуть, знову ж таки, до протистояння, замість того, щоб ми, як кажуть, залишили минуле тільки для того, ці проблеми минулого, і йшли далі. Звичайно, їх треба говорити, треба продискутувати, але це має бути толерантно і на рівні дослідників. А політики заробляють політичний капітал на антиукраїнській, власне, такі пропаганді. І тому мені здається, що з тої точки зору ця книжка є і не тільки книжка про історію, це книжка, яка спрямована в майбутнє, тому що вона дозволяє краще зрозуміти причини цього протистояння і таким чином уникнути тих помилок, які допускалися, власне, на шляху до порозуміння між поляками і українцями. А придбати, безперечно, книжку можна, вона є у відкритому продажі. Будь ласка, хай цікаво. Хто кого цікавить, можна приходити і купляти, замовляти. Пане Володимире, а що б ви відзначили в цій книзі? Ви знаєте, я особливий був є її читач, тому що тут не один раз згадується моє рідне село Ляшки, сусіднє з Довимняки, щоб я ці всі хутори, присілки, як в нас говорили, Флиси, власне, де народився Петро Коваль, Загорода в Куриниці, Карапити, це дівоче прізвище моєї матері теж. От. То я її читаю, так мовити, дуже-дуже конкретно. І ви знаєте, яку б сторінку випадково не взяв, то вже, як тільки є вільна хвилька, вже вона зобов'язує читати і далі. Нарешті треба знайти можливість з першої до останньої сторінки. Я отут повідзначив собі, де я вже, де я такими фрагментами читав. Я думаю, що це надзвичайно цікаво, жваво, дуже гарно написана книжка, але вона серйозна книжка, ви розумієте? Ми в ній бачимо, так мовити, постать людини, він від свого «я» це все пише, відверто, щиро. Він вказує тих поляків, які вороже ставляться і ставилися, зокрема, до 1956 року. Але разом з тим описує і тих поляків, з якими він контактував, які дуже дружньо ставляться, зокрема, і тих, які зі східних областей, зі східних кресів, кажучи мовою польською, цієї книжки. Тобто Західної України були теж переселені на територію Польщі і стали його сусідами. Ця книжка вартує уваги. Тим паче, що ми напередодні 70-річчя акції «Вісла», я би сказав, це ж в наступному році. Ви знаєте, покоління, яке навіть в дитячому віці, він з 39-го року, пан Петро. В 47-му році йому було 8 років. Ви знаєте, ми, діти війни, дуже серйозно сприймали ці події. Наше дитинство було вкрадене війною. Бо ми бачили смерті, нещастя людське. А дитяча натура, серце, воно дуже боляче це сприймає. Так що їх щораз стає менше, вони відходять. І прикро було би, якби акція «Вісла» наступного року не знайшла своєї політичної, об'єктивної оцінки і в Україні, і в Польщі. Бо чекати до 75-річчя, то фактично ця подія вже стане історичною. Вона вже буде цікавою для істориків, можуть появитися ще нові документи. Ще в мене є одного мого теж земляка з Ярославщини, близького приятеля, з яким ми листуємося, з яким зустрічалися кілька разів, старшого ще від мене, він з 1933 року. Андрія Ожеховського, який написав значно меншу за обсягом, але від душі свої спогади про акцію «Вісла». Він її поки що польською мовою в такому вона вигляді. Акція «Вісла» 1947. Ядем на Пруси. Їду до Прусії. Їду, ну, Прусія – це Східня Прусія. Я думаю, може би хтось її теж переклав українською мовою, думаю, що знайдеться. Це легше завдання. Будемо сподіватися. Не така. І був би ще один документ, спогад, свідчення. Дуже справедливо і об'єктивне свідчення. Людина, яка пережила трагедію акції «Вісла». Я, власне, в продовження буквально кілька слів так, пана Володимира, що в цій книжці Леся Івасюк, упорядник цієї книжки, ставить питання про те, що держава повинна дати підтримку виданню науково-популярних книжок, саме присвячені такі події. От, власне, що каже пан Володимир, треба перекладати не тільки українською мовою з польською, але й польською мовою, англійською, тобто, щоб світова громадськість більше знала про цю подію. І саме за підтримки держави мають робитися такі відповідні проекти. І я вважаю, що дуже важливо вона ставить питання про створення науково-дослідного інституту.
інституту, який би досліджував і допомагав жертвам акції «Вісла» вирішити свої проблеми. Дякую вам, що знайшли час завітати до нас у студію за цікаву та змістовну розмову. Я сподіваюся, що книга здобуде якнайширше коло читачів не тільки в Україні, але й в Польщі. Я дякую вам. Дякую взаємно. Взаємно. Пан Петро сказав, що він має багато друзів у Америці. Значить, вони теж мають отримати ці книжки для свого задоволення. Дякую, що були разом з нами. Побачимося вже за тиждень.